Фахівці розпочали роботу над розшифровкою чорної скриньки літака Су-27, який розбився на Вінниччині напередодні. Про це заявили Міноборони. Зараз на місці падіння винищувача тривають слідчі дії. Всі подробиці цієї трагедії в матеріалі Даніїла Снісара. На цих кадрах останній політ винищувача Су-27 тактичної авіації із Миргорода. Екіпаж виконував політ у рамках військових навчань «Чисте небо». Літак розбився на полі неподалік села Уланів. Дуже великий шум такий, знаєте, а потім різко хлопок такий і почало дребіжання, ніби як вікон і дверей. Отаке. Ну, ми сполохані в цьому всьому, але здивовані в тому, що пілоти зробили свою справу, що вони відійшли від села, вони зробили те, що вони, ну, спасли ніби село. Літак кружляв над селом кілька хвилин, кажуть місцеві. Свідком трагедії став і пан Федір. Розповідає, винищувач ішов на незначній висоті, умить змінив траєкторію, різко прискорився та увійшов у круте піке. Отак він як йшов прямо, гарно йшов, красивий такий йде, жовто-блакитний такий, тільки так чуть-чуть взяв кренти. І такий клуб пішов в цього вогню, нічого і все. Від удару об землю літак вибухнув. Уламки розлетілися на сотні метрів. На місці падіння утворилася вирва 4 метри завглибшки. Двоє членів екіпажу загинули. Це військовослужбовець повітряних сил Національної гвардії США та Іван Петренко, начальник авіації повітряного командування «Схід». Сергій Філатов разом із Іваном провів дитинство. Каже, цілком ймовірно, що він ціною власного життя відвів літак від населеного пункту. У те, що це могла бути помилка пілота, не вірить. Просто не представляю, что могло случиться, что Ваня с его опытом, с его навыками, что он не справился с ситуацией. Значит, ситуация была настолько мгновенная, быстро развивающаяся и при дефиците времени и высоты, что просто не успели они ничего сделать. На місці трагедії тривають слідчі дії, працюють вибухотехніки, справою займається військова прокуратура. Вилучаються фрагменти кузова, фрагменти деталі, агрегатів. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, після детального огляду місця події, ми будемо мати більш детальну інформацію. Огляд місця події займе кілька днів, оскільки територія, де розбився літак, велика. Військові прокурори вивчають льотну документацію, вилучену з аеродромів у Миргороді та Старокостянтинові. Навчання «Чисте небо» силовики вирішили не переривати. Даніїл Снісар, Світлана Шекера, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал «Інтер».